Друзі, всім привіт! От дуже часто автомобілі з аномально малим пробігом привертають до себе от дуже багато уваги. І перекупи, і люди, що їх продають, кажуть: «О, це божественна капсула часу, і от тільки у мене таке є». Але з досвіду можу сказати, з нашого, що це приблизно 2 автомобіля на сотню. Їх дійсно можна назвати капсулою часу. Зараз до нас їде Jeep Grand Cherokee, той, що 11-го року, і пробіг у нього на даний момент всього 47 тисяч кілометрів. І чи воно відповідає дійсності, оце нам треба перевірити. Починаєш, так? Так. Да. Вже іменно безпалівна зйомка. Чи буде ожидання, що там даного осмотра? Я ожидаю злохітич розрушення міфа, тому що там 47 пробіга. Все, звісно. Ну, на всякий случай, всяке може бути. Вони в 15-му році виїхали в Іспанію. Вона практично тут стояла. І я коли поїхав от з тим Юрою, що продає її, ну то він там родич того власника, то він каже, я буквально на ній от виїжджав і там по біля парку, там по алеєвій дорозі, от там туди-назад проїхався, щоб той, щоб трошки просто амортизація пройшла. Ну, я дивився на машину, він каже, я її з прибором перейшов. Вона від початку по саме останнє ТО, яке було, вона на офіціалі на столичці обслуговувалася. Крім офіціалів, вона ніде не їздила. Доки ми чекаємо на замовника, треба розповісти інформацію про сам автомобіль. Це сухі факти. 11-го року цей Jeep Grand Cherokee. У нього стоїть 3-літровий дізельний мотор. До речі, що стосовно мотора, він мерседесовський. От такий не 642-й мотор. У нас на практиці, ну, єдине, що у нього розсипалось, це в розвалі блока стоїть теплообмінник, і коли він пливе, там все в маслі, все в говні. Але полагодить цю штуку навіть на офіціалі Мерседеса коштує біля $1000. Тобто в середньому сервісі це $500-600, і можна їхати далі. Тобто не так дорого. Інших болячок у нього нема. Ми розуміємо, що це комплектація Overland. Ми замовили звіт на цей автомобіль, де ми бачимо, що в 13-му році у нього було вже 27 тисяч кілометрів пробігу. І ціна у цього автомобіля – 24 тисячі 900. 24 900, щоб ви розуміли, це овер дофіга. На момент, коли ми шукали цей автомобіль, самий найдорожчий коштував 23 з копійками. А тут 24 900. Почнемо з салона, бо у нас зараз мийка буде, потім щоб кузов було нормально роздивлятись. Так, тут у нас в цій комплектації ці батони обшиваються, обшиті. І оце у нас тут іде шпон, наскільки я правильно пам'ятаю. Так, дверцята не крутилися, завіси не крутилися. Так, резинка не затерта. Отут спиною зазвичай затирається, старається оце просто до основи. Так, пасок безпеки. Етикетка взагалі в ідеальному стані. Переходимо далі. Так, сидіння. Є затертості по цьому сидінню, скажімо так. Так, по сидінню. Нічого тут не підшивалось, не фарбувалось. Так, по пластику тут взагалі питань нема. От тут аргумент під сидінням. Так, обшита у нас і торпеда шкірою. Виглядає все ніби так, як має бути. По пластику тут теж питань не бачу. Трошки покурювали в машині. Я б по запаху, до речі, не сказав би. Так, рычаг не затертий, не ободраний. Тут у нас теж все, в принципі, в порядку. По керму оці вставки. Вони оригінальні, вони заводські. Виглядає дуже, дуже прикольно. Так, поки що я не можу ні до чого доколупатись, принаймні по салону. Тут нічого не розбиралося, сюди не лазили. Тут пропалів немає. Стеля виглядає чудово. Вон є пару плямок. В принципі, я думаю, це не смертельно. А, ця машина перерозувалась. Треба буде витягнути цю резину, щоб не подивились сидіння. Це оці 20-ті колеса оригінальні, типу. Кумха, резина, ну вже така поганенька, якщо чесно.
До речі, офіційна версія, чому перекупи спізнилися, вони міняли гуму. Вони літню покинули в багажник, а зимову поставили на місце. Але що стосовно самої гуми, вся гума 12-го року. І вона майже не зношена. І якщо це дійсно правда, то це ще одна монетка в копілочку того, що у цього автомобіля може бути десь там приблизно його рідний пробіг. Поки що картинка сходиться, але дивимося далі. Ляда не кручена, усе завод. Це завод, всюди тут поки що по заводу. Все, що я бачу, таких пошкоджень, якихось моментів немає. Тут по пластику теж взагалі майже без пошкоджень, є пару затертостей. Тут теж, в принципі, все непогано. Мінімальні сліди є використання, але взагалі мінімальні. Так, продавалося на 25 900 на базарі, щось ніхто не купив. Так, дверцята не крутилися, завіси не крутилися, тут та сама історія. Нічого не крутилося, нічого не знімалося. Так, по салону, що скажеш, як тобі салончик? Ну, взагалі, кажеться, що він достатньо живий, кожний, не перший. Кажеться, так? Да? Так, підігріви руля, так, да. Продувка, підігрів у нас. Прикольна, комплектація прикольна. А я можу колеса достати, подивитись там всередині? Так, достали колеса, тут зараз подивимось, трошки тут бруду є, але таких явних якихось подряпин я не бачу. Так, тут ще додаткові килимки, а це не з неї, це якийсь там RAV4. У нас тут якийсь супер набор, коротше. А, це працює, все добре. Сидіння в нормі, є тут така маленька подряпинка. В цілому все ніби виглядає нормально. На музиці стільки динаміків, стільки колонок. Отут пару подряпинок є. Тут такі моменти теж. Але так в цілому дуже непогано. 50? Та хер знає. Поки непонятно. Ну, мені кажеться, що учитывая, що вона вже перереєстрована, на других номерах. Ну, може трошки що-то і крутнули. Плюс ще 50. Ні, ну сохран все одно хороший. Хороший, так. Да. Зараз я піду на мойку. Глянувши плюс-мінус салон, ми розуміємо, що стан у салона класний, задовільний. Але є одне але. Це просаджене сидіння. Але і на це але ми знайшли відповідь. Ну, наші оператори, чесно говоря, на ручники ходять іноді, і отакі важливі моменти вони не зазнімають. І я вам розповім, що відбулося. Там їздив дуже здоровий чоловік. Ну, такий тучний, от як я, тільки, блін, в 4 рази більше. Чому? Тому що коли пасок безпеки достаєш, кашлатость, от прямо на самому кончику. Тобто він експлуатувався повністю. Для того, щоб експлуатувався повністю ріпасок, це треба його застігнути отак. Ну, тобто людина їздила дійсно здоровенно за цим автомобілем. Але 24 900 і машина, сука, не помита, тому ми їдемо її мить за свої кошти, бо перекупи трохи зажали, або не зажали, або не підготувалися. Коротше, безвідповідальні, їдемо мить автомобіль для того, щоб, ну, взагалі нормально його глянути. Ну, по пробігам зараз, що зможемо, то витягнемо, но... У мене сам. Ну, просто, ну, машина збережена, но, типа... Ну, там, якщо там 20-30 тисяч щось вони зробили для гарного того, то все. Скажіть, а ви ж комп'ютер підключаєте, так? Да? Підключимо, так. Да. Зараз там візуально. Не обов'язково, що там залишиться пробіг, бо їх чистять, ну, дуже... Алло. Не факт взагалі. Та зараз підключимось, зараз подивимось, що к чому. Не факт, що покаже якісь маніпуляції. Та так то, ну, збережена машина. Навіть з того, що маємо, збережена. Так, от наш апаратик. Візуально виглядає, звісно, непогано, але треба розбиратись більш детально. Так, поїхали. Початкову точку беремо зверху. Це у нас буде товстошкура, я вже бачу.
трошки товше, ніж звичайна машина буде показувати, але, в принципі, нормально. Так, а ну, Мопар, подожди, 12-й рік. Лабаш міняний, лабаш по оригіналу стоїть, але міняний. Так, тут у нас б'ється 180, 217, 180, 230, 250. Блін, а що за показники? Слышиш, колега, а дай толщик свой. Прибор дай, пожалуйста, свой. А що, можеш? 180, 190, 220. 220. Не, она толстошкурая, но что прыгает? В проемах. В проемах он тоже толще. Он 100 в проемах. 180, 186, 225. Тюблин 145, 207. А, у тебя тоже, да? Бачишь? А я уже думал, что у меня проблемы. А вот тут бочинку пробей. 250, 240, 270, вот тут вот, смотри, опа, это ёбаный джип. Это как, знаешь, как Крайслер, типа, блин, ну вот бампер задний красился, задний бампер красился стопудово, вот это красилось стопудово, а ну, Валентин. А ну проверьте мої глаза. Мені кажеться, що бампер крашений. Я виготовку віжу під низом. Ну, видно. Видно, да, чуть-чуть? Ну, як таке, що туди. Ну, це як би не проблема. Це не найстрашніше. 300. Я знаю, і тут 300, отут, якщо що. А там? Отут 250, якщо що, на криші. Ні, я маю в виду, що на цій стороні 300, на той стороні 200. Посмотри. Здесь вот проведи, тут вот угу. глянец, а теперь с той стороны. И там прям видно, вот здесь вот в этом месте, вот так вот переход по лаку. Ага. А, ого, да. Вот видишь его? Да. А ну задний. И вот здесь, смотри. Да. Вот так. Вот проведи здесь и здесь, и вот здесь. Да. Факт. И тут то же самое, да? Все. Залет. Выкрытие. Интриги расследования. Бочина дута лаком, ну, бо не може просто так бути, тут 300, а так само з тієї сторони 180, 190, ну, коротше. По факту ще один такий цікавий момент, дивимось на зазор, двері, крило, дивимось, півпальця майже зазор не відповідає. Так само і тут, тут у нас зазорчик є, тут воно вперлося вже. Дивимось сюди, тут абсолютно все рівно. І тут абсолютно все без проблем. Тобто тут уже зазор рівномірний, нормальний. Коротше, історія така. Він сам по собі трошки товший, ніж звичайна машина. Наприклад, там точка відліку з даху, там 200 плюс-мінус мікрон. Проєми там біля 100 в середньому. Далі у нас іде 180-200 показники. А одна сторона оця навіть до 300 доходить. Тобто трошки більше, там 250 до 300. Колеги допомогли, розібралися. Трошки є момент підфарбування. Ми зазвичай бачимо іноді такі кошмарні автомобілі, що от дуже неякісний ремонт, від там його видно з 15 метрів. А коли ремонт якісний, його не завжди можна помітити навіть нам. І тому ми розуміємо, що тут все-таки права сторона фарбована, ну вона не фарбована, вона залакована. Напевно, там було щось таке дуже-дуже легесеньке, тому що шар фарби він не тронутий, але лак, додатковий слой, там є. Так, підкапотка. Коротше, що ми бачимо? 16-й рік, 41 тисяча пробігу намальовано. Виглядає дивно, що машина за 7 років проїхала 6 тисяч, ну виглядає дивно як мінімум. Тут у нас нічого не крутилося, тут не крутилося, капот не крутився, фари в нормі не розбиралися, не розпаковувались. Ладно, не буду лізти туди, щоб нічого не зламати. Машина стара. Так, тут он мінімальний рівень, антифриз візуально чистий. На шпазі мастило в рівні, мастило брудне. Так, що із візуального ми тут бачимо? Ми бачимо, от
є нормальне запотівання з піддатчику. Далі є нормальне запотівання вон по теплообміннику. По іншим запотіванням буде видно знизу, бо тут достатньо компактна компоновка і багато чого можемо не роздивитись. По форсуночкам візуально залізано, тут не видно ніфіга. Так, гур в рівні, зараз я запущу. Так, навісне працює, нічого не болтається, все працює рівно. Двигун, до речі, працює непогано, працює гарно. Поки що тут у мене найменше до нього претензій. Заганяємо його на підйомник. Так, трошки змінився ракурс, змінилося освітлення, і ми можемо побачити всі косяки більш детально. От оце точка мусор під лаком раз, отут так само два. І там на крилі буде опускатись, покажу вам. Так, поїхали, дивимось, труби геть чисті взагалі, без сажі, що є дуже добре, в принципі. Ну, протектору ще дуже багато, але не забуваємо, що резина вже стара. Так, тут у нас все прикручено, все по заводу, всі кріплення по бамперу. По вихлопу теж все в заводі, воно вже трошки таке підржавівше, ці всі моменти. Але в цілому, як для Чирокі, то виглядає дуже, дуже непогано, скажімо так. Так, ще спробуємо десь тут на втулці стабілізатора знайти дату. Але ми її не знайдемо. Так, не бачу я поки що нічого підозрілого. Купильники цілі, наружний, внутрішній. Без моментів, без нюансів. Муфта в порядку. Підвісний, ну, трошки такий суховато. Тут нічого не крутили. По коробці нічого такого крученого нема. Чорним помальовано. І от це ж відлічається деталі прямо? Так. Да. Ну, подрамник, от корита фарбована. Отут половина моста фарбована, тут не фарбована. Ну, бачиш, помальовано, а тут далі не помальовано. Сюди нічого не лізли, не розбирали. Пильничок на рульову рейку. Його або поміняти, як мінімум, бо він не прокручується, і там запотівання. Втулка стабілізатора розтріскана вже, я би її міняв, чесно кажучи. Разом зі стійками, це вже такий витратник-витратник. Не бачу, щоб воно крутилося, не бачу, щоб його міняли колись. Ці саленблоки 10-й рік стоять до цих пір. Тут 10-й рік, і тут воно не мінялося ще. Пильники шарових, пильники. Ці всі цілі, все виглядає нормально. Тут теж все виглядає нормально. Так, радіатор кондьора такий, підзабитий трошки комахами. Хоча нам казали, що машина не їздила. Ну, що скажете? Угу. Да, і тут теж є сліди. Крутили ці супорта. І колодки заводські, бо 47 тисяч, в принципі, для задньої гальмівної системи це ще не ресурс навіть для такої машини важкої. Не дуже я вірю в цей пробіг, але, тим не менш, машинка збережена. Так, зараз ми з клієнтом поговоримо. З огляду на СТО ми розуміємо, що у автомобіля хоч є проблеми, але я б сказав, би вони такі вікові, а не пов'язані з пробігом. Тобто всі гумові вироби маються на увазі, саленблоки, вони з часом просто трухнуть, розсипаються, висипаються. Не тому, що цього автомобіля багато пробігу, а тому, що і цей автомобіль ніхто не експлуатував. І за цей час їх все одно треба було замінити. І сальнички, коли машина не працює, вони також втрачають свої властивості, і потім потікає, починаються соплі, шмарклі, все тече. До речі, тут така штука сталася на рульовій рейці. Я до чого все це розповідаю? Якщо ви собі знайдете навіть старий автомобіль з малим пробігом, ви не думаєте, що цьому автомобілю нічого не треба буде робити, бо в старому автомобілі з малим пробігом є величезна купа проблем, те, що треба просто замінити з віком. Ну, очевидний тут пробіг, ми зараз почитаємо ще комп'ютерну діагностику, і можливо нам там ще щось підсвітить.
Так, зараз буде такий тривалий трошки момент, будемо перевіряти, робити комп'ютерну діагностику і, можливо, виявимо пробіг оригінальний, але це не точно. Коротше, дуже плавно, дуже все гладенько воно заходить тут по діагностиці, все прям складається кубік до кубіка. Навіть заміна мастила, все фіксовано, і не терті взагалі помилки були, не терті за весь час там. Я схиляюсь до того, що тут все воно більш-менш відповідає стану. Зараз будемо торгуватись. Бо вона вже не така, як була заявлена. Трошки є мальовані елементи. Тож будемо зараз трошки торгуватись. Скільки вона стоїть? Лавтарія. 25. Скільки? 24 900? Блін, щось думав, що 22 вона там. Ні, 22 не віддадуть. Зразу кажу. А давайте питати, бо є дуже багато недоліків. Можу перелічити, і це, в принципі, буде адекватно. Ну, я розумію, там рольова рейка, підкрас, то, що я не знав. Рейка, вся бочина підкрас, гума ця, ну, взагалі на виброс, ну, самі розумієте, вона 11-го року, це крило нема. Крило виставить. Крило трошки виставить, воно не крутилось, але це не зазори машини там цілої. Там взагалі випадає нормально. Плюс, що теплообмінник раз, це доларів 200 мінімум, а то і 300. Плюс всі рідини, плюс, ну коротше, там набігає не до 22 навіть. Що ви пропонуєте? Скажіть, я передам інформацію, я ще нічого не скажу. Я пропоную 22. Там писалось, що менше 23 бажання нема. Наверно, будемо. Це просто об'єктивно. Це не те, що там придумано з повітря. Ви подивіться, які вони по ринку стоять. Їх просто таких нема. Таких нема цінах. З таким пробігом. Є 21 з копійками з пробігом 140. І там недоліків, я впевнений, що буде набагато більше. Юра, може купувати 20 Бо недоліків є, виправляти є. Це не гарячий пиріжок, самі розумієте. Буде приїжджати умнік з товщиноміром, буде пікати, розворачуватися і уїжджати. Там, ну, дивіться, подушку, якби вона, отак як у вас стоїть 25, вона приїхала, я і кажу, я б просто би охерєл тут від її стану і так далі, то це взагалі вопросу нема. А тут багато чого... Вчора нам сказали, що 25 вона не стоїть. Ви да, ні. По чим вони по 19 з пробігом. Дивіться, якби я стояв... Короче, дивіться, 22 точно ні, 23 це я пропоную 23, а ви думаєте, подобається, не подобається. 22500. Подобається 22500 хоча б. Я розумію, ну. А, лобаж же ж міняний, я казав вам? Що? Лобове скло міняне. Ні, не казав. А, да, фірмове. Ну, навіть камінь прилетів. Ну, вона фірма, типу, мопардовська, але лабаш міняний. На лікарство страчу, що я буду тут танцювати, сука. Все. Каже, не можемо вже ми бути на все согласні. Ви це по 19. Що, ми їдемо туди той. Коротше, 22750. Так. А стояло скільки? 25. 24900. Перекупи писали 22. Космонавти, блін. Це не космонавти. Так ми ж теж перекуп. Це ж капсула времени. Все, камеру вирубай. Мене ж треба того товариша. Тут фото, відео запрещено. Все, закривай, виключай. Все, давай. Як ви бачите, ми добре поторгувалися на цьому автомобілі. Трошечка, це типа класно, але я бачу, що на цей автомобіль отак 2000 доларів вложиш, і вони таке в моменті розтворились в цьому автомобілі. Чому? Тому що балон резини один коштує. Ну, нормальний, те, що можна дивитися хоча б от таким одним оком, це від 5000 і побігли далі 10+. Тобто два комплекти гуми, зима, літо, це вже рахуйте. Тобто в середньому 40 000 гривень, тобто 1000 вже розтаяла.
в ходовку влить, ну, згоден, окей. В мерседесовський двигун багато не треба буде вкидувати коштів, хоча це ще не факт. А може бути ще питаннячка по топливній апаратурі, а так взагалі-то... Ну, якщо розглядати в форматі от джипа Grand Cherokee, то це така ще історія. Але якщо подивитися, коли ви бачите, от, наприклад, на Авторія автомобіль, і ви розумієте, що я зараз куплю автомобіль старий з малим пробігом, і він буде класний, новий, ні, друзі, не буде. От машина, котра довго стоїть, от довго вона стоїть, вона має величезну купу пробігу саме із-за того, що вона стоїть. От я зараз впевнений, у мене в автомобілі більше, ніж 500 000 пробігу, але проблем у мене буде набагато менше, ніж в подобних автомобілях. Тому що я за ним плюс-мінус доглядаю. А за тим автомобілем він стоїть, ніхто за ним не доглядає. А час він своє бере. Тому це або музейний експонат, і треба його тримати в музеї, де можна поклати картонку, куди буде капати мастило з нього. З часом воно все одно потече. Або брати той автомобіль і розуміти, що найближчим часом в ньому будуть. І, блін, може вилізти все, що завгодно. Тому ми такий автомобіль... Підбор під ключ, ну, взяти не можемо. Ми чудово усвідомлюємо, навіть якщо ми знайдемо оцю довгожданну, блін, мріючи всіми капсулу часу, то може і знайдемо, але гарантувати, що цей автомобіль буде на бусинка, я розумію, що ми точно не зможемо. Тому такий автомобіль ми не зможемо взяти в підбор під ключ. Я до чого це все розповідаю? Автомобіль з малим пробігом – це не плюс, не мінус, це не добре, це не погано. Це автомобіль з малим пробігом. І в автомобіль з малим пробігом все одно прийдеться засунути величезну купу коштів для того, щоб цей автомобіль їздив далі. Цей автомобіль наш замовник купив. З чим він зіштовхнеться, ми його попередили. Але тут дійсно дуже класний сохран кузова. Ця машина, вона стояла десь в сухому місці, це величезний плюс. Але кузов, салон, все остальне потребує уваги. І, до речі, що стосовно пробігу. Не буду видавати істочник, але я зараз можу сказати, що з 17-го по 21-й рік ця машина не була ніде засвідчена взагалі. Тобто вона не пересувалась. Як я дізнався? Не скажу, але факт констатую. Друзі, на цьому у мене все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Один Авто». Коли бачите автомобіль з малим пробігом, тричі подумайте, як чи є у вас кошти на утримання цього автомобіля. Тепер у мене точно все. Всім пока!